Було цікаво, скільки споживає годинник, і щоб це можна було заміряти на відносно, ну, не скажімо, що суперточному, ну, у всякому разі більш-менш точному мультиметру. І бачимо споживання в 4, ну, грубо кажучи, 5 мА. А якщо зараз включу світло, то у нас навіть почалася генерація. До речі, ось вам і мінуси годинника, про які я вам ніколи не розказував. Дуже часто вилітають фотодіоди. Ну, вони ж мікросонячні панельки. Не знаю, з якої причини, можливо, я думав, при запаюванні я їх перегріваю, коли я паяю паяльником. Одна з причин. Ну, насправді я поміняв вже, напевно, сумарно штук. За скільки? За 1,5 роки сумарно штук, може 5-6. Ось. Тут, до речі, є цікавий режим мультиметра. Режим осцилографа. Ось тут є такий цікавий режим, в якому можна побачити споживання струму в режимі сну. Власне, розрядність 100 мікросекунд на клітинку і на одну клітинку 1000 мікроампер, тобто 1 міліампер. І виходить, що в нас кожні пів секунди по циклу годинник відпрацьовує споживання струму 1 мА і 100 мікросекунд. Ось такий цікавий параметр. Можна побачити. Ось, він, навіть якщо світло включене, все одно він так само показує. Тому що це більший струм, ніж генерується сонячними панельками. Ось, якщо натиснути «Показати час», то це приблизно виглядає ось так. Так, розрядність клітинки 1 секунда. Добре. Цикл відображення і все, заснув. Також тут є такий режим цікавий мінімум-максимум. Ну, спочатку треба перемкнутися на мікроампери. Ось, можна побачити. В цьому режимі голочки він не бачить по струму, тому що йому не вистачає просто часу, щоб слідкувати. Але зато він рахує в середньому, інколи буває проскакує, зато він рахує в середньому споживання 5 мікроампер. Ось, навіть якщо я повністю закрию, це все одно ті ж 5 мікроампер. А так струм пішов в акумулятор. Небагато, нехай 5 мікроампер. Тут є ще щупами панельки. Напевно, сонячні панельки закриваю, то ось плюс 5 мікроампер виходить. А ось таке споживання, якщо максимально близько до лампи. Майже пів міліампера. О, пів міліампера. А так 5 мікроампер. До речі, напруга на акумуляторі 3,86. Пам'ятаєте, коли я публікував відео, що на акумуляторі було більше 4 вольт? Ось можна зробити відсилку і порахувати, скільки